Як тільки стали відомі прізвища кандидатів у народні депутати по 50-му округу, на сайті телекомпанії «Орбіта» стартувало опитування, за кого громадяни голосуватимуть 26 жовтня. Протягом 2 тижнів, поки проводилось голосування, позиції кандидатів змінювалися, але першу сходинку впевнено посідав Леонід Байсаров. Його прізвище найчастіше називали і виборці у день голосування, і члени дільничних комісій у черзі під окружкомом. Позиційний блок у нас на першому місці – Байсаров. Мажоритарщикам – це Байсаров. А по мажоритарній – Байсаров. А по мажоритарщикам? Байсаров. Байсаров Леонід Володимирович. Перший Байсаров, да. За кого голосували жителі Красноармійська, Роденського та Димитрова, ми запитали і сьогодні. На диво, у Димитрові більшість жителів районів, де явка виборців склала рекордних 85 та навіть 90%, зізналися, що на вибори взагалі не ходили. Ні, дівчатка. Я ні. Ну, я работал, у меня не получилось. Вы ходили на выборы? Нет. А чего? Честно, мне это не интересно. А ті поодинокі городяни, що таки виконали свій громадянський обов'язок, відповіли, що голосували не за переможця перегонів. Я в кого не спрашивал, всі голосували за Байсарова. А як вийшло, що побідів Геллер, я. Якщо не секрет, за кого голосували? За Ткаченка. По мажоритарке, да? Да, да. По 50-му округу з Добропольського району. Довіряю более-менее. Хорошо. А то, что вот такими результатами, как сейчас, то, что Геллер у нас лидирует, вы удовлетворены? Нет, конечно. А почему? Ну, потому что все сфабриковано, это я уверена, на 200%. У нас бумаги делают одно, а на самом деле другое. Несправедливости не было и не будет. И не верится, что она когда-то наступит. Нас только с оружием и силой все решает. Такие же відповіді мы отримали и у інших районах міста. Моя семья не ходила. Ни мать, ни муж. Мы не верим никому. Нет. А почему? Побоялась. Вы вообще принимали участие в выборах? Ходили на выборы? За нашего мэра города. Да он же снял свою кандидатуру. А мы все равно поставили птички на него. Потому что мы его любим. Ну, я не ходил, не голосовал, я работал. Честно, мое мнение, с каждым годом все хуже и хуже. За Байсарова. Скажите, пожалуйста, вы на выборах были, ходили? Нет, не ходили. Скажите, пожалуйста, вы на выборах были? Не-не-не. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вы на выборы ходили? Нет. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, вы на выборы ходили? Нет. Если не секрет, за кого голосовали? Номер 4 и за Байсарова. А результаты, которые сейчас, вы знаете, кто лидирует у нас по мажоритарке? Нет, не знаю. Геллер побеждает. Ну, это брехня. А почему вы так думаете? Ну, потому что я считаю, что его никто не знает, а Леонид Владимирович сделал очень много для нашего города. Так само и мешканцы Роденського зізнавалися, что на выборы не ходили. Вы принимали участие в выборах? Нет. А почему, если не секрет? На работе был. Вы принимали участие в выборах? Нет, не принимали. Нет. Нет. А почему? Ну, просто не за кого там было голосовать. А ті, хто голосував, хотіли бачити своїм представником у новому парламенті теж Леоніда Байсарова. За Байсарова 50-й і за этот блок 4-й. Опозиційний. Опозиційний блок. А ви согласні з результатами, які зараз оголосили? Ні, звісно. Ні. Тому що ми вибирали Байсарова, хоча б щось, щоб в нашому місті допомагали нам все. Да, за Байсарова я голосував. Просто скажите, согласны ли вы с результатами, которые сейчас огласили после выборов? Я знаю, как человека Байсарова. Он хозяин. Вот таких надо людей выбирать. Ну, за Байсарова, конечно. Он уже... Кто такой Гиллер? Что нормальный это? Человек, да и все. А кто? Мы другого не знаем. За Леонида Владимировича Байсарова. Ну, согласны ли вы с результатами, которые сейчас огласили по нашему округу? Ну, дело в том, что сколько существует выборы у нас на Украине, это идут сплошь фальсификации. Поэтому удивляться каким-то результатом не стоит. Результаты сделаны заранее. Не відрізняються активністю і красноармійчани. 26 жовтня вони на вибори або не ходили, або проголосували за вже добре відомого їм політика. Ну, тому що не посчитав потрібно. Все равно після виборів приїхали там силовики і поотнімали, позабирали, не пропустили кого треба. Смисл? Ви на вибори ходили? Ні. А чому? Не вважаю потрібним. Я не буду вам говорити, за кого голосувала, це тайна. А результатом виборів? Ні. Недовольна. Ну, потому что если бы лидировал Байсаров, откуда взялся не Байсаров? Непонятно. Вопрос. Нет. А почему? Маленький ребенок. Я голосовала за партию Порошенко и за Байсарова.
Ну, по результатам побеждает Геллер с большим миллионом. Ну, я считаю, что Геллер – это для нашего города проходимец. Пришел и ушел, и больше его здесь не будет. А нам с Байсаровым жить. А уж как мы с ним жили, мы это люди знают. Поскольку я не знаю остальных, знаю только одно более-менее наше местное имя, я голосовал, естественно, за Байсарова. Але результат виборів виявився досить несподіваним. За попередніми результатами перемогу отримав Євген Геллер. Виникає питання, як людина, прізвище якої стало відоме лише за 2 тижні до голосування, набрала аж 27,5 тисяч голосів. В пошуках відповіді аналізуємо перебіг подій у день виборів та під час підрахунку голосів. На офіційному сайті ЦВК спочатку лідером перегонів був Віталій Ключка. Але вже через годину на перше місце вийшов Леонід Байсаров, який утримував цю позицію аж до ранку 28 жовтня. Потім цифри різко змінилися. Із величезним відривом лідером став Євген Геллер. Причому показники цього кандидата росли як на дріжджах. Зрештою, з відривом у більше ніж 4,5 тисячі голосів він і отримує перемогу. Ми маємо таблиці з даними про явку виборців та результати голосування. Шляхом нескладних математичних підрахунків з'ясовуємо, що при середній явці по округу у 35-40% на деяких дільницях зафіксована активність виборців у 75-88%. Є навіть зразково-показова дільниця з явкою у 90%, номер 140-753 у школі номер 6 міста Димитрова. До речі, саме сюди у день виборів завітали озброєні гості. Висока явка зареєстрована і у Димитровській школі-інтернаті, куди теж у день виборів прийшли люди зі зброєю. Явку у 88,5% приписують і дільниці номер 140-747. Це у вестибюлі Димитровської школи номер 5. Тут також чимало порушень фіксували спостерігачі від політичних партій та кандидатів. Саме останні і надали нам копії протоколів з виборчих дільниць і тих, що були подані до окружної. Якщо уважно переглянути їх, бачимо істотні відмінності у цифрах та підписах членів дільничних комісій. Чимало питань викликає і робота окружної, зокрема факт заміни її голови за 6 днів до виборів. Процес керування роботою окружної комісії новим головою викликав чимало питань як у спостерігачів, так і у журналістів. Але прямої відповіді Євген Горбач уникав. І на усі запитання щодо порушень відповідала секретар комісії. Отож, питань поки більше, ніж відповідей. Але без заперечень фактом залишається те, що на цих виборах не просто були вкрадені голоси, а й віра у справедливе та чесне голосування, і надія на кращі зміни.